Тож перейдемо, власне, до огляду оперативних подій цієї ночі. Росіяни атакували Україну 35 дронами типу «Шахет» 136-131. І летіли ці дрони, власне кажучи, і через південь країни, і зі сходу атакували. Зокрема, Харківщина опинилася під ударом. На Київщині так само працювали системи ППО. Тобто бачимо фактично різні напрямки. І окрім, власне кажучи, західних регіонів, усюди звучала повітряна тривога. І довелося попрацювати нашим захисникам неба, аби збивати ці дрони. От як повідомляють наші повітряні сили, 15 з 35 ворожих дронів було знищено. Збивали їх на Херсонщині, Миколаївщині, Дніпропетровщині, в Харківській області, на півночі країни, Київщина, як вже було сказано. Однак 15 з 35, здається, що це менше, ну, власне кажучи, половини і невисокий порівняно показник, але пропоную дочекати це вже, власне, повної інформації від наших повітряних сил, адже знаємо, що останнім часом частину шахедів, значну причому, якраз ліквідовують, знешкоджують непрямим влучанням систем ППО, там, мобільних вогневих груп, чи зенітних різноманітних підрозділів, а системами РЕБ їх ліквідовують. Тобто вже наша, наприклад, поліція, вибухотехніки неодноразово публікували за останні тижні фотографії цілих, фактично, шахедів у полях, які були приземлені саме засобами радіоелектронної боротьби, тобто збиті з курсу, і ці дрони просто падали, не влучаючи в ціль і не розриваючись при цьому. Тому, власне, припускаємо, що частина ворожих дронів в ціль не влучила, хоча й не потрапила у статистику збиття. Поки що є лише підтверджені збиті дрони, ну а згодом впродовж доби, очевидно, буде вже уточнено цю інформацію про те, яка кількість ворожих дронів була знешкоджена також і засобами радіоелектронної боротьби. Однак є також і влучання, ну, зокрема, власне, з Дніпропетровщини повідомляють, що там один із шахедів влучив по об'єкту цивільної інфраструктури без деталізації, але маємо певні фото ушкоджень будівель на Дніпропетровщині. От, власне кажучи, місцева влада пише про те, що не виникла пожежа, яку довелося приборкувати рятувальникам, вогнеборцям, ну, а ще на Дніпропетровщині обстрілювали Нікопольську громаду з артилерії. Там пошкоджений приватний будинок, три господарські споруди і авто. Це наслідки вже якраз роботи ствольної артилерії з боку ворога. Доволі активно росіяни постійно і регулярно обстрілюють Нікопольщину, на превеликий жаль. Але бачимо, що і шахедами довелося вчора давати раду нашим військовим і збивати ці дрони над Дніпропетровщиною. Окрім Дніпропетровщини, Харківщина теж опинилася якраз у списку тих регіонів, які були атаковані російськими шахедами. Зокрема, мова йде про місто Зміїв. Росіяни стверджують, що вони влучили своїм шахедом по нафтобазі в Зміїві. Ну і у російському сегменті Телеграму так само активно поширювали фото якогось влучання, якоїсь пожежі, де стверджувалося, що це саме Зміїв. Звісно, що публікувати такі фото, особливо, власне кажучи, відразу ж таки за результатами влучання заборонено. І очевидно, що певні спецслужби наші зацікавляться авторами тих знімків, і, власне, поки й не підтверджено, чи це взагалі Зміїв, звідки фотографія, але вчора її активно, ну, впродовж ночі активно її поширювали у Телеграмі. Власне, росіяни, отже, стверджують, що було влучанням Зміїв, і ми чекаємо підтвердження від Харківська, або спростування, заперечення від харківської влади, влади Харківщини стосовно подій цієї ночі. Загалом бачимо, що 15 з 35 шахедів ліквідовано, ну, і збито безпосередньо силами ППО, і чекаємо на уточнені дані по роботі якраз засобів радіоелектронної боротьби. Крім того, фото вже офіційні з'явилися від поліції Київщини, якраз із центрального регіону, з Київщини. Це теж наслідки влучання російських шахедів або падіння уламків. Поки що от достовірно не зрозуміло, що сталося, але бачимо, що палає будинок, і очевидно, що дрон або ж влучив напряму, або впали уламки, які були, які спричинили займання. Також бачимо, що інші промислові об'єкти так само на Київщині було атаковано. Це теж Київщина. Це фото, це теж Київщина. Фото від Національної поліції. Тобто абсолютно офіційне і можна, власне, його демонструвати, показувати. Тобто бачимо, що руйнувань було завдано в кількох українських регіонах внаслідок цього нічного удару шахедами, доволі масштабного, ймовірно, масштабно, наймасштабнішого за останній час.
час за останній період. Крім того, якщо ми говоримо, власне, про окуповані території України, то дрони літали і над Кримом. Власне, поява цих дронів в районі Севастополя була частиною масованого нальоту на окуповані території і на російські території дронів із українського напрямку, з напрямку, власне кажучи, території України. Росіяни стверджують, їхнє Міністерство оборони, так зване, що 11 дронів було перехоплено над Кримом. Ну, власне, скільки було не перехоплено, тут замовчує, так мовити, історія і повідомлення російських органів влади, або ж окупаційної в Криму, або ж Міністерства оборони. Вони не пишуть, скільки було влучань. Звичайно, тут в цьому випадку зрозуміло, що вони не будуть вказувати цієї інформації. Однак біля аеродрому Бельбек, біля Севастополя, чимало було дронів справді помічено. І про це так само пише представник місцевої окупаційної влади Розважаєв, про те, що збивали дрони біля Севастополя, було чутно вибухи, і відповідно закликав він місцевих мешканців, цей Розважаєв, бути спокійними, власне, не хвилюватися, ситуація нібито контрольована. Ще 5 дронів, як стверджують росіяни, вони перехопили над Білгородською областю, 3 над Брянською, 1 над Калузькою і 1 над Тульською. З Брянської області так само з'являються фотографії вибухів, власне, фотофіксація того, що відбувалося там загоряння і пожежі внаслідок влучань дронів. Ну і це виглядає, власне, на безпосереднє влучання безпілотника, а не на якусь ліквідацію такої загрози. От, зокрема, телеграм-канал «Брянський Вісник» опублікував кадр якраз із Брянського району, де було зафіксовано вибух і загоряння. Йде мова про Навлінський район Брянщини. Тобто це не місто Брянськ, але якийсь об'єкт на території Брянської області. От місцевий губернатор так само підтверджує, що в області упав безпілотник. Він, щоправда, наполягає, цей Олександр Багамас, губернатор, що цей дрон було збито, ліквідовано. Сили ППО нібито його знищили на території Навлінського району. Але, як ми бачимо із фото із цього регіону, ймовірно, власне, дуже ймовірно, що цей дрон таки влучив в ціль, вибухнув і спричинив пожежу. Також падіння уламків безпілотника було зафіксовано на окраїні міста Калуга на Росії. Цей дрон, як стверджує теж місцевий губернатор Калузької області, упав на дах нежитлового будинку, будівлі. Стверджують, що немає постраждалих, але про ступінь ушкоджень будівлі і, власне, про наслідки цієї атаки росіяни не деталізують, не вдаються в деталі. От лише у загальних рисах описали, що дрон до Калуги долетів і там упав на якусь будівлю, на якийсь об'єкт. Тож, загалом, 21 український безпілотник, як прозвітували росіяни, власне кажучи, з'явився на територію Росії або ж над окупованими територіями України. Йде мова про Крим. В першу чергу, найбільше якраз дронів росіяни зафіксували над анексованим Кримом. Ну і частину з них, ймовірно, збили, а частина, як бачимо, влучила в певні об'єкти. Так само впродовж сьогоднішньої доби, очевидно, ще будуть з'являтися оновлення, доповнення про цю нічну атаку дронами. Отже, протистояння в повітрі з росіянами триває. І, власне, добру новину сьогодні зранку опублікував наш Генеральний штаб Збройних сил України. У статистиці російських втрат за минулу добу з'явився збитий літак. Мова йде про Су-24. За попередніми даними, зокрема, кримський паблік «Кримський вєтєр» вчора писав про те, що Су-24, бомбардувальник російський, не повернувся на кримський аеродром після польотів, виконання якихось завдань над Чорним морем. Ну і, власне кажучи, вже сьогодні зранку наш генштаб повідомив про те, що не повернувся цей бомбардувальник не просто так, а було його ліквідовано, збито. Плюс один у статистиці збиття російських бортів, російських літаків вже офіційно, фактично сьогодні зранку маємо таку інформацію. Ну, як жартують, власне кажучи, коментатори цієї новини, що крейсер «Москва» поповнився, цей авіаносець, ще одним бортом, запросили сушку на чай на дно Чорного моря, ну, власне, приблизно у тому ж районі біля Зміїного острова, і відбулося це збиття Су-24, за попередніми даними.